П'ятий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» проведуть із 28 лютого до 1 березня у Коломиї. На дійство завітають понад 30 колективів з усіх куточків України. Також очікують танцівників із Польщі, Чорногорії та Сербії. Впродовж 3 днів у Палаці культури «Народний дім» відбуватимуться виступи та майстер-класи народного танцю. Більше про майбутній фестиваль нашим журналістам розповіла ідейниця «Покутських витоків» Мирослава Воротняк. Фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» – традиційне дійство, яке вже вп'яте відбудеться у Коломиї. З року в рік програма фестивалю змінюється і доповнюється. Окрім танців, на «Покутських витоках» демонстрували різноманітні покази етноодягу, виставки, майстер-класи із зав'язування хусток та інші. Цьогоріч організатори акцентували на хореографічній частині. Відбудеться конкурсний день, чекають візиту 3 колективів із-за кордону, розповідає ідейниця та організаторка фестивалю, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк. Саме на п'ятий фестиваль будуть цікаві це майстер-класи. Відкриття і закриття – це будуть колективи закордонні, крім того, що будуть з усієї України. І буде цікава подача саме концертної програми. Цьогоріч розпочнеться фестиваль 28 лютого. О 15-й годині в Народному домі, продовжує Мирослава Воротняк. Цього дня виступатимуть гості за кордону та кілька колективів з України. 5 колективів працювати на відкритті. Це буде колектив з Вроцлава, польський колектив з Чорногорії, Сербії, з Коломиї. Буде колектив Сварга і, може, ще якийсь один колектив. Організовують фестиваль за сприяння управління культури Коломийської міської ради та Міністерства культури України. Не залишається осторонь і меценати. Однак цього не вистачає, аби організувати масштабне дійство. Тому ідейниця фестивалю закликає усіх небайдужих підтримати проведення цього дійства у Писанковій Коломиї. Хотіла себе закликати, хто має бажання. Не обов'язково там шалені тисячі, але навіть малесенькі внески це приведе до того, що наша українська молодь не буде занепадати, а їм все ж таки цікаво. Цікаве це є от витягнути з цих скринь оце саме оцю родзинку наших старожитностей, наших прадідів, що вони робили, і витягнути на велику сцену і показати для всіх. Другий день фестивалю – конкурсний. Очікують майже 40 колективів з усіх куточків України. А на фіналі виступатимуть володарі перших місць та закордонні колективи. Ще будуть відбуватись майстер-класи з етнотанців різних народів. Та це далеко не все, запевняє Мирослава Воротняк. Готують для глядачів ще низку мистецьких сюрпризів. А вже незабаром опублікують повну програму фестивалю.